Історичне рішення. Рада закріпила в Конституції курс на ЄС і НАТО. Відтак президент стає гарантом цих змін, а Кабінет міністрів їх втілюватиме на практиці. Крім того, з Конституції приберуть положення про дозвіл перебувати на українських військових базах іноземним формуванням. Йдеться про Чорноморський флот РФ в Криму. На голосування прибув і президент Петро Порошенко, і одразу після голосування голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав цей законопроект. Як голосували народні обранці, бачила наша Олена Стецюк. У Верховній Раді аншлаг. У порядку денному зміни до Конституції, що закріплюють курс України на членство в НАТО та ЄС. Спікер Андрій Парубій закликає мобілізуватися. Це визначальні стратегічні рішення, які визначають майбутнє нашої країни і нашої держави. Відтак у Конституції пропишуть європейську ідентичність українського народу. Президент стане гарантом стратегічного курсу на єС і НАТО. А ось парламент і Кабмін реалізовуватимуть євроінтеграційні прагнення на практиці. Після перемоги Революції Гідності було створено проєвропейську, проукраїнську більшість. Ми не маємо права згаяти цей історичний шанс. Сьогодні це рішення буде водорозділом. І воно покаже дуже просто, хто за Москву, а хто за українських героїв. Самі депутати переконані, голосів вистачить, а потрібно як мінімум 300. Тобто конституційна більшість. У меншості обидва крила «Опоблоку» та «Відродження». Наша фракция будет голосовать красными кнопками по решению вступления в ЕС и НАТО. В первую очередь, потому что такие вопросы должны выноситься на внутриукраинский референдум. Надо спросить у людей. По суті, зміни до основного закону не гарантують вступ до ЄС і НАТО, кажуть парламентарі. Це лише дороговказ на майбутнє. Рішення про вступ до Європейського Союзу приймає Європейський Союз. І основною передумовою і умовою вступу до Європейського Союзу є відповідність критеріям. А ці критерії треба ще набути. Та не лише курс на ЄС і НАТО мулятиме очі противникам євроінтеграції. З Конституції приберуть положення про дозвіл перебувати на українських військових базах іноземним формуванням. Тобто Чорноморський флот країни-агресорки в Криму буде незаконним, наголошує голова Меджлісу Рефат Чубаров. Та каже, далі слід прописати і статус Криму у Конституції. Це такий кардинальний подальший крок для того, щоб ще далі укріпитися в своїй самостійності поза контролем Москви. От в цьому рядку НАТО, ЄС ми мали би поставити крапку і додати статус Криму як національна територіальна автономія. На кульмінаційний момент у Раду прийшли і уряд, і президент. Петро Порошенко каже, курсом на ЄС і НАТО Україна зруйнувала плани Росії. Зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Не буде сьогодні у вас радості. «334 за. Україна буде в НАТО. До перемоги. Слава Україні!» А вже ввечері депутати звернулися до парламентської асамблеї НАТО надати план дій щодо членства в Північно-Атлантичному альянсі. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.